Гідність це дуже сильне слово. А так, якщо прагматично подивитися, ми маємо гідність. А ми маємо план. Я запитую кожну людину, яка вважає себе людиною Майдану. Ми маємо план. Ми вже це проходили, коли людський здвиг приводив до влади тих, за кого пізніше просто було пекуче, соромно. Я би не хотів, аби це повторялося у 20-х роках 21-го сторіччя. Тому я повторяю те питання, яке я тижнів два чи три тому озвучив в цій студії. Хто від нас буде після Зеленського? Це ж дуже просте запитання. Тут потрібні прізвища. Хтось називає ту саму пані Зеркаль. Добре, давайте обговоримо. Хтось називає, давайте шукати навіть може безсмертний, може, може ще хтось, може Гриценко. Давайте підшукувати серед таких, от яких принаймні з тої епохи і розуміють її вади. Давайте шукати серед нових. Але давайте це робити. Єдине, прошу: ні, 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 це не Порошенко. Забудьте це прізвище, все, збитий льотчик. Відстаньте з тої теми. Це не Ляшко. Забудьте про це. Це не Юлія Володимирівна, там політична пенсія. Забудьте всіх тих динозаврів і мастодонтів. Давайте нам все ж таки поставити питання про якісну нову політичну зміну і заміну. Бо те, що я бачу через репресії на Порошенка, через репресії на Ляшка, через оці всякі смішні. Наїзди на Тимошенко. Нам свідомо, нас, всіх, людей майдану, людей змін, людей революції, зрештою, заганяють підтримку старих. Нам далі нав'язують старих лідерів, знаючи, що ті старі ніколи вже не вистрілять. Тому я би казав збитися з тих старих прізвищ. І нарешті, в 20-ті роки, увійти з зовсім іншою постановкою питання. А давайте ми все ж таки пошукаємо поміж себе. Дійсно, нове нову генерацію контрсистемних людей назвемо його контрсистемний ікс, контрсистемна людина, яка однаково буде несприйнятно ставитися ні до зеленого, ні до всього, що було до того. Тому що це, повірте, теж не медом мазано. От я з таким закликом звертаюся до всіх майданних людей, тому що так, ми маємо гідність, це дуже сильна інтенція, і вона навіть самозаспокоює, вона подобається самому собі. І на цьому можна дуже легко стати нарцисом політичним. А всі політичні нарциси, як правило, відквітають дуже швидко. Мені дається, що нам треба в собі, от все ж таки, поставити питання, що після Зеленського ми повинні. На авансцену української політики виставляти не стариканів політичних, які з 90-х років там, а повністю нову, контрсистемну, альтернативну людину. Будь ласка, давайте шукати.